Вітаю. Зробила замовлення на сайті Шиншилка.ua. Замовила ось таку суспензію, яка називається Празіцит. Празіцит – це суспензія широкого спектру дій. Гарно себе показує. Замовляю для тих своїх собачок, які не можуть їсти таблетку. На жаль, з їжею розмішати його також не вдається. Вони його не хочуть їсти. Тому доводиться вводити на корінь язика. Робиться в нас. Як завжди, наклеєчки, тут 3 штуки, сама суспензія, інструкція. Мірний шприц. Подивимося на суспензію. Ось вона такого трохи жовтуватого кольору. Зі специфічним запахом. Ось така досить рідка. Цуценятам цю суспензію я починаю давати з 3 тижнів, так як вказано в інструкції. Переносять її добре. Побічних дій ніяких не було. Дорослі собаки також добре переносять. Замовляйте, гарна суспензія. Рекомендую.